Знайти нові рішення щодо покращення співпраці між громадянами країни та її урядом, а також обговорити подальший розвиток розумних міст. В Івано-Франківську відбувся національний круглий стіл «Розумні міста та електронне врядування». Представники проєктів, перебуваючи на Прикарпатті, вже встигли побачити перші результати громади, яка брала участь у європейських проєктах ПРООН. Бачимо з того, що нам показали, що зміни відбуваються. І в цьому регіоні, зокрема. Коли нам представники місцевої громади показують конкретний список зробленого, як вони розчистили і відновили футбольне поле, як вони вжили якихось заходів для запобігання повені, як вони зробили освітлення вулиць, це направду надихає. І це є метою нашої діяльності. Івано-Франківськ має хороші перспективи, аби стати так званим розумним містом, у якому відбувається стрімкий розвиток усіх галузей, а також розбудова та покращення інфраструктури. Важливим є те, що Україна може не тільки запозичити позитивний досвід європейських міст, але й досягти значно вищих результатів, переконана Оксана Ремега. Досить часто ми не помічаємо, скажімо так, тих перлин, які є у нас поруч. І я сподіваюся, що якраз ця конференція дасть нам можливість порівняти світочі, які визнані світом, і подивитися, що ж саме ми маємо в Україні для того, щоб зробити, можливо, не тільки так, як уже було зроблено, а навіть краще. Також однією із основних тез круглого столу став аналіз і обговорення стратегії розвитку смарт-міст по всьому світі, а також ідеї щодо їх впровадження в малих містах. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.